служб безпеки банку, і що для того, щоб виманити ці кредитні картки. Вже кажуть, що ми вам 1000 хочемо перерахувати, давайте нам номер картки, що там позаду три цифри, CVV там, і таке інше. Ну, тобто, можуть бути різні маніпуляції, тому зараз відпрацьовується правильна механіка, яка мінімізує всі ці афери та маніпуляції навколо цього. Але я можу вам про логіку пояснити, для того, щоб ви логіку розуміли. Є найбільш постраждалі індустрії, це в першу чергу ці розважальні індустрії, які просідають дуже чутливі до червоних зон там, і таке інше. Да? І для того, щоб їх підтримати, фактично ми підтримуємо, надаючи ці ваучери, це фактично вони надаються на споживання, для того, щоб просто саму економіку споживання стимулювати, щоб вони якимось чином залишалися на плаву. От в такому форматі воно працює. Ми це подивились в декількох європейських країнах, і вони кажуть, що є чутливий вплив на кількість відсоток вакцинації, в першу чергу серед молодих людей. І в якості експерименту робимо це зараз тут. А можна якось на комуналку, наприклад, переспрямувати ці гроші? Бо не всі люди люблять... Я ж кажу, це економіка споживання, в першу чергу. Якщо на комуналку, то завтра ви почуєте від опозиційних сил, що це олігархічним структурам для того, щоб не дати їм грошей. Ну, фактично так і буде. Ну, тому ми це робимо. Для комуналок існує механізм субсидій, це інша справа. Просто чи старші...